Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес. Мама і тато дождалися нас. Ми приїхали. Поприбираємо зараз. Все зробимо. Ми були в гостях у твоїй дочечки, моїй сестрички на Пасху. Вчора синочка. Привіт вам передавали. Так, Свято, тримайся. Купляла рушники. 4 рушнички купила. Думала краску, ще краску взяла і голубу взяла. Не знаю, батька, хрестик нормальний. Матері можна. Потім поїдемо до бабі і до діда. Знайшов бутилочку чи машину хотів? Де ти взяв? Ну там знайшов під деревом. Ну, вона буде стоять. Так, якраз це все. Я такі рушнички покупляла. 4 рушнички купила. Діду, до діда вже не поїду, туди далеко. Ми вже там прибрали, я повісила. Маленький там при землі хрестик, це моїй мамі, батько. Кублінська Варвара Федорівна, 75 рік. 3 годика було мені, як баба померла. Я все пам'ятаю прекрасно. 1901 року баба моя, Варочка. Треба буде, у мене є портрет такий, дуже гарний, бабин. Всі казали, що я на бабу Варку похожа, я не знаю. Чого так? Може, що мама чорна і батько чорний були, баба Руса була. Це ж воно по генах, воно і ріжому будь якому хочете. Але я темна, зараз не можна ради дати, воно краша, воно темне. То там можна буде фотографії зробити. Представляєте, скільки? І ще навіть трошки видно, баба в густинці. Скільки год вона простояла, просто як колись робили. Хрест, мабуть, дубовий. Вже треба буде железно потім зробити і пластиліном обліплене. Бачите, і скільки все. Ідемо. Дехто тут поприбирали, повишали рушнички. У нас отак. Я цей год буду квіточку маленьку якусь та й все. Покрасила я століка. Ножки не буду, хай ножки, я думала його вже викидати, але добре поставити щось. І тут лавочку покрасила. І так воно гарненько. І так воно красивенько. Краску може оставити. Чиє пальто тут? Моє? Чиє то може бути пальто? Одинакові рушнички покупляла таку мамі червоного, а батьку такий узор красивий, дуже взори. Все. Пасочки положила, пташечки заберуть, вскрають цукерки. Свічечки питали запаліть, вони тухнуть, тому що вітер. Царство небесне вам. Вічний спокій. Спокійно спіть і довго нас дожидайте. І пробачте за все. Може ми вас коли чим обіділи. Красива пара, конечно.